Всім доброго вечора. У нас тут шарик ось літає. Прямо у нас над будинком пролітає. Ну, моя знаєш, тобі подарую на день народження на 60-ліття. Що? На шарику політай? Ні, не хочу. Він, ну дивись, якось наклонилась корзина, чи то мені так кажеться. Ні, що, а на шаріку літати на такому я не хочу. У тій корзинки. О, всі собачки вже шарік приветствують. Цікаво, скільки їх там чоловік сидить. Тут часто літають шарики такі, але тут над нами це перший раз. Ми сьогодні купили кавунчик, а такий аж репнув. Зараз будемо куштувати, але я думаю, що він дуже солодкий. І з чорненьким хлібом. Зразу спомнились наші херсонські кабуни із хлібом. Це така смакота. Ну, будемо куштувати. Сьогодні у нас невеличка розпаковочка. Наші покупки. Купили ми яйця. 2,69. Їх тут 15 штук, це від тих курей, що не на воду. Зять такі яйця не любить купляти, він купляє яйця від тих курей, що на волі, будемо казати. Ну, а ми купляємо те, що дешевше. Хоча ми йому тідеш. Ми купили отакий любимий йогурт, як я вам казала. Він 59 чи 69, не пам'ятаю стільки пенсів. Ну, недорогий йогурт цей. Я його беру завжди на роботу собі. Купили отаку всю собі нарізку колбаску, таку дуже смачну. Це германська. І отакі сосиски ми купляємо германські. Це 99 пенсів, а це 3,69. Купляю такі шоколадні роли. Вони коштують 1.10 фунта. Така ціна. Купила кешю, ну якісь горішки треба їсти, 1.75 фунта. Салат, на салат такі листя, тут різні, 59 пенсів. Хліб той шипучий, купляємо у Ліделі, він ось такою твердою корочкою, коштує 2.09. Дуже смачний. Ми його купили, тому що ми вчора їли його із кавуном. Такий дуже смачний кавун вчора. І сьогодні ми ще поїхали, купили кавуничка така, 99 пенсів за 1 кілограм, стільки його тут не знаю. Ну, кавун був дуже смачний. Та ще з чорним хлібом, це було дуже смачно. Купили 1.59 фунта. Ось такі блинчики вже запаковані із шоколадом. Вони всередині. Банани 78 пенсів. Огірок, не знаю його ціну. Навіть не представляю, по чому. Хотіли купити маленькі огірочки такі, але їх не було. І купили моцареллу. По 86 пенсів. І я беру моцареллу із сиром собі на перекус, на роботу. Купили редиска, вона 39 пенсів, салат. Купили такі ще помідорки, 1.09 фунта. Вони дуже смачні, ці маленькі ми беремо, вони прям дуже смачні. Отакий сир на бутерброди. Він до фунта коштує. Також ціну не сильно пам'ятаю. А, і купила собі на тормозок, зроблю ось такі курині котлета по-київськи. І їх тут 4 штуки, коштує 2.65. Ну, попробую, яка вона. І також я любила, коли ми приїжджали в Київ,
ходили, ой, як же вона називається, хата. Боже, я вже забула хату ту. Батьківська хата, да? Чи як? Боже, напоминайте мені, в яку ми хату ходили, і там завжди я купляла собі котлету по-київськи. І купила отаку пасту, я люблю. Я купляю або сиром, або таку з томатом вже на цей. Тут теж чіз є, але та є повністю сирна. А тут трошки сира і томата. Також я її просто мікроволновку і котлету по-київськи вже буде мені на тормозок на роботу. Тому що на роботі нам зробили вже меншу знижку, 10%. Всього-навсього не 50%, тому тормозок я беру. Ну, такі наші покупочки на сьогодні. У нас похолодало сьогодні. Сьогодні було так тепло, була хороша погода, а зараз прям замерзла я отак ходити. Ми тут з Оскаром удвох. Він прийшов з прогулянки, мокрий. Я його далі нікуди не пускаю, тому що він потрібно, щоб він висох. А він проситься туди наверх, так? Чекаю. І ще я вам говорила про деякі зміни, що ми запланували. Деякі зміни, вони, будемо казати, цей процес ми запустили. Одна зміна, ну так, ми бажаємо, щоб вона здійснилася, але це буде 50/50, тому що деякі є нюанси, про які я вам, може, пізніше розповім. Ну, а друга зміна – це буде 100%, про яку я вам теж розповім, але це все повинно рішитись ось, ну, буквально на днях, може, на слідуючій неділі. Так що, якщо цікаво, підписуйтесь, ви все знаєте, але трошки пізніше.